У Києві нову назву отримали дві вулиці – Майдан і Провулок. Перейменування підтримали депутати Київської міської адміністрації. Відтак, у Солом'янському районі вулиця Механізаторів перейменована на честь Героя України, генерал-майора Збройних сил України, який загинув під час російсько-української війни, Максима Шаповала. А Провулок Радянський названо іменем українського мовознавця та етнографа Костянтина Михальчука. Вулиця Толстого в Деснянському районі названа іменем видатного анатома і гістолога, професора Київського університету Володимира Беца. У Деснянському районі перейменували Новоросійський майдан на Чернігівський і дали ім'я безіменному провулку Ковтунівський. Саме таку назву має місцевість, де він розташований.